Дякую доброго, дня. дякую, доброго дня. Знаєте, як я вийду тут перед вами, трохи стояти, бо мені так незручно. Доброго дня, дякую, що ви мене запросили, і що я можу бути частиною вашого роуд-шоу. Це мені дуже сподобається. Бо знаєте, я також роблю роуд-шоу. Я кожного тижня виїжджаю в регіони і спілкуюся з лікарями, спілкуюся із пацієнтами, спілкуюся із адміністраторами, щоби. Послухати від них, які є їхні потреби, які є їхнє бачення, щоб ми могли створювати цю нову систему охорони здоров'я, щоб вона була такою, що ми всі можемо а, працювати в неї, і що не всім буде подобатися, але що ми всі можемо пристосовуватися до неї. А, мені дуже приємно стояти разом тут з вами. Це мої колеги-лікарі. Я маю медичний диплом. І я працювала лікарем 15 років в, в Штатах. Це би було дуже дивно. Моїм там десятки тисяч пацієнтам, що я не є лікарем, може, ну повинні поговорити з своїми моїми пацієнтами, що насправді я могла їх лікувати. Але а, мої колеги ті і дуже гарно, прогресивно, молоді. Англомовні, німецькомовні а, колеги, які хочуть покращувати систему охорони здоров'я. Бо система це не є міністерство, це не є якась одна лікарня або навіть одна академія або асоціація. Це є всі ми. Ми є охорони здоров'я. Кожен з нас є лікар і пацієнтом. Ми всі будемо стикатися з цією системою. І ми, і наші діти, наші батьки. І це, що ми зараз будуємо, реформуємо, міняємо цю систему. Це повинно залишатися для наших дітей і для наших онуків, щоб вони навіть не пам'ятали, яка ця система колись була. Ті реформи, які ми зараз хочемо втілювати, вони дуже важливі, щоб ми швидко це ішли темпом. Зараз ми почали із тим, щоб показати цю концепцію, яка вже була вироблена до нас. Ми не видумали якийсь новий велосипед. Це була система, яка є в Британії, в Іспанії, в Норвегії, в багатьох інших країнах, і та та система, яку і наші фахівці, і експерти, і а, іноземні рекомендують нам як перехідний, перехідну систему, щоб ми змінили, як ми фінансуємо нашу систему охорони здоров'я. Зараз ми працюємо над тим, щоб законопроект, який називається «Державні фінансові гарантії. Щодо надання медичних послуг і лікуваль, а, і а, а, медичних, а, вибачте, а, ліків, щоб ми могли подати цей законопроект вже на цій сесії Верховної Ради, але він не єдиний законопроект. Є ще зміни до бюджетного кодексу, щоб ми могли. По іншому платити за медичні послуги. Є зміни до бюджету 2017 року, щоб ми вже розпочали цю ідею, щоб ми з вами вже розмовляли на, по, ті, по тій темі, щоб на первинній ланці лікарі отримували кошти за кожного пацієнта. Підписуємо декларацію, кошти приходять на лікаря. Також є е, закон, щоб. Е, Давати гарантії для бійців, які були поранені в зоні, АТО, що вони стовідсотково ціле своє життя не мусили платити за медицину, навіть немає доплати для них. І дуже важлива частина, що вам буде е, е, найбільше мати ефект на, на вас, як педіатрів, що ми міняємо закон основи про охорону здоров'я, де ми повертаємо педіатрію на первинну ланку. Ми вже її повернули в наказах МОЗ. Ми вже її повернули в освіту через кабмін, через освітні програми. І ми тепер мусимо його підіатрію повернути на базі Верховної Ради закон, закон національний, де знов підіатри є у первинній ланці. Бо ну чомусь вас викинули. І ми це почули і від вас, і від пацієнтів, від батьків, що е, це дуже важлива справа. Це є частина пакет тих реформ. Е, як це міняється? Як зміниться система охорони здоров'я, коли вже проголосуємо за законопроект і починаємо на первинні, вторинні, третинні ланці? Ну, перше, це концепція, гроші йдуть за пацієнтом. Гроші йдуть там, де пацієнт. Отримує свої послуги, чи він іде до, чи е, наші пацієнти йдуть до вас, як сімейного лікаря, як педіатра. Тоді кошти напряму йдуть вам від державної страховки. Друга концепція це є персоніфікація медичних послугів. Це є замість того, щоб дивитися на там всіх пацієнтів. Ми лікуємо кожного пацієнта по іншому. І третє. Це є перехід на міжнародні протоколи надання лікування. Це дуже важливо. Це ви тут зібралися через такі проблеми в Україні. Ми маємо застарілі протоколи, дуже багато їх є в педіатрії. І вам, ніби не дозволено лікувати за іншими протоколами, бо МОЗ підтвердив якісь застарілі протоколи 12 років тому і ви прив'язані до них. Ми зараз вклали. Ці законопроекти, зміну до е, тих протоколів, де ми будемо дозволяти, щоб ті, які хочуть лікувати за міжнародними протоколами, могли ви не мусите, вони є прив'язані до українських знов є перехідний період. Ми не можемо викинути все українське і вставити якісь міжнародні, без того, щоб був перехід. Лікарі будуть мати змогу а, лікувати пацієнтів за українськими, але ми не будемо а, нових українських протоколів а, підтверджувати або за міжнародними протоколами, і ми будемо визнавати джерело тих протоколів. То Європейська педіатрична академія чи ас асоціація. Ми будемо, ми будемо визнавати їх як ті, які можуть надавати вам протоколи. Але система може бути супер чудово прописана в законах, і ми повно наказів, і є нові протоколи, але як ніхто їх не виконує, то нічого не станеться. Імплементація дуже важлива. І зараз є проблема з нашими законами взагалі щодо імплементації. Ми маємо чудовий закон про екстрену медичну допомогу. Кожна лікарня має мати відділення на відкладних станів. А чи вони існують? Ні. П'ять в цілій країні. А в нас є набагато більше лікарень. Імплементація залежить від вас. Це ми в МОЗ не можемо ходити по кожній амбулаторії, і в кожну лікарню і вимагати, щоб була імплементація. Це залежить від вас. Ви маєте вимагати імплементацію. Ви маєте втілювати ті зміни на місцях. Бо охорона здоров'я це не лише ми, там якісь в Києві. Це є роудшоу, який їде по цілій Україні міняти цю систему. Знаєте, дуже важливо, щоб наші лікарі і взагалі головні лікарі хотіли змінити систему і були прогресивні. Ну, Тут грав ролик, ви можете пізніше ще знову подивитися. Ми пустили відкритий конкурс щодо е, відбору нового головного лікаря-Охмадиту. Охмадит, Національна лікарня дитяча. Ви би думали. Сотні людей би подалися. Ну це таке чудове. Ну яка, яка там вже може бути які ідеї, як змінити її, щоб стати такою національною лікарнею, мати партнерство із європейськими чи американськими лікарнями, розвивати науку. Там можна робити пересадку кісткового мозку, там іде будівництво. Я би думала, що це би було дуже чудова річ, і багато людей би подалося. Дев'ять з них п'ять. Не подали документи правильно. У нас було чотири кандидати. Знаєте, одна з них, яка вже там працює роками, її бачення на зміну Охмадиту, щоб її показати три роки розвиток лікарні, як ми можемо її покращити, щоб вона стала насправді національною і на високому рівні. Нам лише потрібно, щоб ви нам вкупили МРТ, і все буде добре. Ну, давайте 3 мільйони доларів на МРТ і ну все інше. Ну, ми маємо чудовий персонал, все дуже гарно працює і все. Ну це не є розвиток. МРТ не розвиток. Ніхто із тих чотирьох ані разу не згадав пацієнтів і батьків. І як ми можемо їм покращити? Яке бачення ми маємо, щоб прогресив. Прогресивно міняти цю систему, щоб вона розвивалася, щоб ми мали партнерство з міжнародниками, щоб наша лікарня стала зірцем для інших. Ну, МРТ. Нам потрібно головних лікарів, прогресивних. Нам потрібно людей, які хочуть міняти систему. Ви є прикладом тих людей. Я благаю вас. Подавайтеся на головного лікаря Охмадиту. Наша комісія вже Змінила вимоги. Замість того, щоб навіть була людина, яка має вищу освіту медицина, ми тепер кажемо вища освіта охорони здоров'я, щоб розширити коло. Навіть не потрібно мати е, сертифікат спеціаліста. Лише потрібно 5 років якоїсь управлінського досвіду, якогось. І щоб ви розмовляли українською мовою. Ну, три вимоги. Я думаю, що більшість з вас могли б податися. І щоб ви зрозуміли, також щодо Охмадиту зміна системи охорони здоров'я, яка зараз відбувається. Ми вже дозволяємо лікарням, щоб вони перетворилися на неприбуткові підприємства. Вони далі є майно. Ну Охмадит далі буде майно міністерства. Воно буде нам належати, ми не продаємо його, але всередині воно буде адміністровано як неприбуткове підприємство. І знаєте, що це робить? Це нас звільняє від тарифної сітки державної. Тепер є внутрішня тарифна сітка. Цей головний лікар міняє статут. Хочемо, щоб брав е, до себе менеджера, який буде допомагати. І міняємо цю тарифну сітку. Щоб ми не платили медсестрам 2500 гривень, а лікарям 3000. щоб головний лікар не мав там 7-8 тисяч е, зарплати. Бо коли є 7-8 тисяч зарплати, це дуже великі спокуса щодо корупції. А як є більша зарплата, тоді вже можна вигідно жити і можна подумати про прогресивні зміни і покращення системи. То це є один з моїх дуже великих меседжів сьогодні. Знайдіть людей, перекажіть, подавайтеся. Ми ще маємо місяць збираємо всі документи, і ми з початку травня будемо розглядати документи. До середини травня вже буде цей конкурс відбуватися. Подавайтеся. Дякую. А і щодо е, зміни до законів ці законопроекти дуже важливі. Ми будемо в наступний місяць е, багато про це говорити. Ми будемо спілкуватися з депутатами, бо вони є ті, які голосують. Ми маємо підтримку від Кабміну. Ці, ці е, закони будуть подані від Кабінету міністрів. Ми, будемо мати, ми вже маємо зустріч із адміністрацією президента і будемо мати Національну раду реформ щодо тих е, законопроєктів і змін, які будуть відбуватися. Але нам потрібно вашої підтримки з регіонів, щоб ви писали листи до ваших депутатів і вимагали від них, щоб вони е, проголосували за цей закон. Знайте, я знаю, що вони мусять відповідати на ваші листи. Чому? Бо вони пересилають їх на мене. І я мушу відповідати на їхні листи. Так само, як вони мусять відповідати на ваші листи. Беріть асоціацію, підписуйтеся під асоціацію листи. Ми вимагаємо, щоб ви голосували. Або навіть краще. Прошу інформувати мені, чи ви будете голосувати чи ні, бо я підтримую і я хочу знати. Тоді вони мусять відповісти вам. Ми би хотіли, щоб вони кожного дня отримували 100-200 листів. Підтримуйте цей закон. Хочемо міняти систему. Зараз треба все діяти. Ми 25 років чекаємо, нічого не зробили. Ми вже готові. Йдемо вперед. Прогрес, прогрес, прогрес. Розуміємо, що, напевно, все не буде перфектно з самого початку. Будемо коригувати, щоб воно краще працювало. Нам потрібно від вас зворотний зв'язок, щоб ми почули, які були, що працює, що не працює, як краще можна зробити, який є ваш особистий досвід. І я думаю, як ми будемо мати діалог, це не є односторонно, а це діалог, тоді ми будемо мати ту систему, яка буде найкращою для дуже важливо наших пацієнтів, і також так само важливо. Для нас і для інших медпрацівників. Зараз ця система, яка є, не працює. Ви на індивідуальному рівні, кожен з вас по одному може має нормальну систему в себе. Бо ви дбаєте про своїх пацієнтів і ви це робите. Але взагалі кожного року зменшується народження дітей і збільшується смертність. Ми вже дуже багато людей втратили. І ви є ті, які можете надати нашим новим громадянам іншу систему, інше бачення медицини. Це повинно бути, щось, що вони розуміють, що це є їхня відповідальність, так само, як лікаря. Вони повинні ем, розуміти, як сьогодні будемо говорити, що вони е, їдять кожного дня, має вплив на їхнє здоров'я, чи вони займаються фізичною роботою. Чи вправами, як вони живуть в своєму житті, як вони е, спілкуються з своїм лікарем, чи вони вакциновані, чи ні, як їхні батьки, батьки е, дбають про них. І ви можете додатково виховувати тих маленьких наших громадян, щоб як вони виростали, вони розуміли це все. Багато з цього залежить від вас на місцях. Я дякую вам, що ви прийшли ви цікавитеся. Е, і е, прогресивними реформами, і змінами у протоколах, і прагнення до європейської системи охорони здоров'я, бо ми є найбільша країна Європи, і ми повинні розуміти, що ми разом з ними можемо йти в майбутнє. Знаєте, вони дуже хочуть нам допомогти. Ну, сьогодні є представники з європейських е, країн, які будуть з нами спілкуватися, а вони з нами спілкуються, вони не наказують, вони спілкуються, бо вони вже пройшли цей процес 20 років тому, чи 25, чи 15. і вони можуть нам допомогти, щоб ми швидше це зробили. Я хочу подякувати всім вам, що ви тут є, і що ви є взагалі. Бо я бачу перед собою велику кількість молодих лікарів, прогресивних лікарів, педіатрів, які дбають за наших ну, найважливіших громадян, наших дітей. І я хочу, ну я прошу вас, підтримуйте ці закони, підтримуйте ці реформи, втілюйте їх в себе на місцях, вимагайте не лише від влади, яка є в Києві, а також на місцевих від місцевої влади, щоб вони також йшли. В майбутнє, щоб вони втілювали ті зміни, які зараз потрібні, щоб ми покращили життя для себе, для своїх пацієнтів, для наших дітей, для наших внуків і для е, всіх українців. Я не маю ну, багато часу, щоби е, тут залишитися на цілий день, бо ну, є великий графік роботи я маю йти наповнено інших зустрічей. Я би дуже хотіла. Бо на мене постійне навчання, щоб ми завжди розвивалися як лікарі, це є дуже важлива справа. Ті, які приїхали з Харкова, з Львова, з інших міст, цей роуд-шоу, який зараз відбувається, це дуже важливо, щоб ми спілкувалися між собою, спільнота була, і щоб ми могли один одного. Підвищувати наші кваліфікації і дотримуватися до дуже високого рівня нашої практики. Ваша академія є одна з найбільш прогресивних в Україні. Серйозно. Ви є прикладом для всіх інших спеціальностей. І ми користуємося тим дуже часто. І ми кажемо, що щоби... дивіться, як ви організувалися, дивіться, як ви зайшли в європейську, дивіться, як ви є академія. Що це вже є щось інше, не якась асоціація, які, якийсь соціальний клуб, де там сходяться і говорять між собою, мають одного керівника, який вже 20 років є головою їхньої, їхнього клубу. А ви насправді є прогресивні а, лікарі, а, педіатри, які хочуть щось навчитися, які хочуть розвиватися, і які навіть є так, так, так зацікавлені, що будуть виїжджати і приїжджати на такі конференції. Не через Галочку. Що ніби я отримав якісь бали і можу мати їх, але тому, що ви насправді хочете, дбаєте і, і будете навчатися. На останку хочу ми сьогодні говорили, як я з моїми друзями із Харкова розмовляла з ними, що ми отримали інформацію від німецького офіційно від німецького уряду. Що вони готові брати педіатрів в Німеччину на стажування на три або шість місяців німецьких педіатрів? Це є робота із пацієнтами, це є стажування не теоретично сидіти в якійсь кімнаті, але з ними навчатися, стажуватися, ну щоб поспілкуватися, зміна. Е, е, як е, обмін е, досвіду, і також побачити, як інша система, можливо, працює. Потрібна німецька мова. Ну, з Харкова вже є одна, яка буде подаватися в неї німецька мова. Я думаю, що напевно ви знаєте когось або самі маєте німецьку мову. Коли вже програма буде готова, ми передамо через академію, щоб ви всі могли подаватися. Але це є остання річ, що хотіла сказати, мова. Знаєте, зараз е, мова медицини це англійська мова. Ну, ми говоримо про німецьку, але це англійська мова. Ми зробили аналіз е, журналів, які є академічні, е, наукові журнали, які подають наукові роботи. Ті, які є визнані в світі, 99% на англійській мові. Без англійської мови дуже важко бути лікарем, дуже важко знати, що нове відбувається. Я всіх заохочую, щоб розвиватися у тій сфері, читати англомовні журнали, щоб ви побачили найбільш прогресивні речі, публікуватися в англомовних журналах, щоб ми були визнані, бо в нас також є велика наука, але ми, ми не виходимо поза своїми межами. Ми е, залишилися на українськомовній, і ми мусимо виходити, перекладати і на англомовні. Іти на конференції, як в Європі, в Копенгагені і в інше, щоб ми спілкувалися з іншими, щоб вони знали про нас. Але щоб знати про нас, ми мусимо комунікуватися з ними. І це переважно є англійська мова. Хто заохочує англійську мову? То три речі: так: перше англійська мова. Друге пишіть листи законопроект. Підтримуйте законопроект, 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 законопроект. А третя річ: подавайтеся на головного лікаря-охмадиту. <реш> Я хочу бачити 100 людей, які подалися цього разу. Ну, ви бачили це відкритий конкурс. Ми не взяли якогось там когось, бо вони колись були начмедом і інше. Це насправді відкритий конкурс. Ми шукаємо прогресивну людину, яка дасть нам візію і допоможе нам. Змінити наш, нашу лікарню. То три речі небагато. А на наступний вже роудшоу я подам ще якісь завдання і попрошу вас, щоб ви це зробили. Дякую.